19 квітня з робочою поїздкою промисловий майданчик Чорнобильської АЕС відвідали представники міністерств, центральних органів виконавчої влади та керівництва секретаріату Кабінету міністрів України. Мета візиту – ознайомлення з ходом реалізації окремих проєктів регіонального розвитку у Київській області, які реалізуються коштом Державного фонду регіонального розвитку, а також зі станом справ і діяльністю у зоні відчуження. У ході поїздки учасники делегації відвідали будівельний майданчик сховища відпрацьованого ядерного палива сухого типу «Свяб-2», яке призначене для приймання, підготовки до зберігання та зберігання протягом 100 років відпрацьованих тепловидільних збірок ядерного палива, накопичених під час експлуатації ЧАЕС. Гості ознайомилися з ходом робіт із підготовки «Свяб-2» до гарячих випробувань, побували у приміщеннях приймання вагонеконтейнера та підготовки палива до зберігання. Наразі будівельно-монтажні роботи завершені на 99%. На 97% виконано індивідуальне випробування. На травень-липень плануються комплексні випробування «Свяб-2» без ядерного палива. І з початку жовтня будуть проходити гарячі випробування – реальні технологічні операції з ядерним паливом, яке буде поступати сюди, але в обмеженому об'ємі. Після огляду сховища учасники візиту відвідали новий безпечний конфайнмент, де на власні очі побачили панораму об'єкта укриття. У рамках робочої поїздки представники органів виконавчої влади також відвідали місто Прип'ять, об'єкт «Чорнобиль-2» та Димарську районну лікарню, реконструкція якої відбувається коштом коштів Державного фонду регіонального розвитку.